Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3Д, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. Наша українська команда вже подолала 10-й дивізіон, і сьогодні ми проведемо маленький пак-опенінг. Назбиралось у нас кілька паків, тому можна їх відкрити саме сьогодні. Ми можемо зловити непоганих гравців, якщо нам, звичайно, повезе. Давайте подивимось команду тижня. Спочатку. Команду тижня я вже виграв. 2-1 на найвищому рівні. Ще й другим складом українським. З першого разу я навіть здивувався, але 2-1 гарний результат. І давайте подивимось, хто ж в цій команді. Трап на воротах. Буатенга хотілося би зловити. Озіла, Еріксена, Інсіньє можна. Ляпорт. Ну, класна команда тижня. Жервіньо, Кронделі і Сідібе. Сідібе – це так собі, як на мене. Іслам Слімані також. І геройський Агуеро. Це також супер-супер картка. Ну, на заміні. Нічого особливого. Також я бачу, що тут написало зараз десь тут в центр фут. Ось, дивіться, підвищений шанс на обмежений час, збільшені шанси отримати ці предмети героя. Не пропустіть. Давід Сільва, Агуеро, Ібрагімович, Тіаго Сільва. Ну, давайте подивимось. У нас є 15 паків, які ми заробили, граючи в турнірах, граючи в футдрафт. І побачимо. У нас є непогані паки, є срібні, з яких ми почнемо. Почнемо ось цей, 4 предмети, 4 срібних, 0 рідкісних. І тут, ну, навряд чи щось таке суперове буде, але побачимо. Özbek. Контракт. Ну, контракт, я радий контракту, був би радий фізформі командній взагалі, але тут вона не могла випасти, бо командна фізформа рарна, якщо я не помиляюсь. Все, відправляємо в клуб. Розбиратися я буду потім, от тільки я не глянув, чи можна там щось продати. Добре, давайте з Лякезетом відкриємо срібний пак і побачимо, що нам випаде. Діас, і це всі гравці. Всі гравці, і ще є один бронзовий Залазар. Так, ну, головне питання, чи можна їх продати. Можна їх продати, і це дуже добре. Ну, з цим я розберуся потім. Але давайте подивимось. Мартін з Норвіча, Діас, Еспіноза, Фернандес, Бак-Бак, Еспардза, Крейг, Грант, Франсіс, Кастро, Діксон і Залазар. Ось так от. Ось такий пак. Ну, тут ми нічого не чекали такого суперового. І тепер іще один срібний. Це фінальний срібний пак на сьогодні. Нагадаю, в FIFA 16 ми витягнули Гліка. По-моєму, Глік у нас найдорожчий, за 6500 я його продав. Пісяков, Морейра, Бентівольо, Гатчер, Еммануель Томас, Хуанде, Рібелін, Гомес, Барто, Стюарт, Граді і Малкехі, щось таке. Щось таке бронзове і незрозуміле, тому відправляємо все в клуб. І зараз переходимо до золотих паків. У нас є 12 предметів, 10 золотих і 1 рідкісний, їх найбільше. Потім є 12 предметів, 10 золотих, 3 рідкісних, їх поменше. І є кілька мегапаків, це 24 предмети, 20 золотих, 3 рідкісних і найкращі, які ми будемо останнім відкривати. 24 предмети, 20 золотих, 7 рідкісних. Ну і давайте розпочнемо з 12 предметів. Гравці і всілякі контракти, фізформи, 10 золотих, 1 рідкісний. Кейн. Що нам витягне Кейн?
І це. ЦЗ Бразилія Андерсон. Андерсон. Ну, рарний був контракт. Тільки рарний був контракт. Що там ще? Аріас, Оріон, Морель, Янс, тренер, кілька контрактів, фізформа гравця і форма Русенборга. Тренерська ліга ось така. Не дуже могло бути і краще, але побачимо, що буде далі. 12 предметів, знову той ж самий пак. Грізман тепер нам відкриє його. І побачимо, що там. Це Міліто. Міліто, колись це було б непогано, а зараз не дуже. А гарний у нас Сівеллі, 49 швидкість, 41 дриблінг, центральний захисник. Бачу, монети там випали. Морено, Міліто, Вайденфеллер, Мітроглу, Сівеллі, Родвелл, Менді, який вже був в FIFA 16 інформом. Гебрес Селасі, Росалес, Форлін, який був в стартовій команді FIFA 15 у нас в Ultimate Team. Гостєва форма Верселі і 500 монет. 500 монет. Ну, монетам я радий. І все в клуб. Все в клуб. Далі Алаба. Алаба відкриватиме пак. І хто це буде у нас? Ой-ой-ой, ні. Форвард Аргентина, це було вже непогано, але Деніс. Деніс випадає, також Роса, Сорг, контракти, фізформи гравця, художник і Морелії форма гостьова і все в клуб. Непоганий міг би бути пак, форвард Аргентини, рарний, золотий, але не склалося. 12 предметів, 10 золотих, один рідкісний. І що нам випаде тут? Давайте подивимось. Франція ЛП, Рентеп. Нтеп, я так і знав, що це Нтеп. Боріні, Шантом. О, непогано, якийсь лікар спини. Це нам потрібно. Каталізатор, до речі, може коштувати біля 4000. І ще якийсь тренер голкіперів. Це дуже добре. Каніболоцькому допоможе. Ну, давайте подивимось, скільки каталізатор може коштувати. Ні, вже зменшився. 1900. А не так давно коштував біля 4. Ну, нехай. Знадобиться. І ми відкриваємо далі 12 предметів. Це 3 паки у нас залишились таких. Так, потім підуть веселіші паки. Кейн. Подивимось, що там. Франція ЦОП. І це Клемен. Ну як, Кліман, іще його називають. І це дублікат буде. Якийсь марокканець, Кастельйон. Художник знову. Польська екстракляса. Емблема Гросхоперса. Гросхопера і Арена де Оро. Форма Мюнхена 1860. І Кліман, який у нас випав в стартовій команді Ultimate Team. Ну, давайте в список продажу його відправимо. І Алаба нам відкриє наступний пак. Вгадуємо, хто? Бурдісо. Тут і вгадувати не треба. Янбаєв, Бурдісо, Дідаві. О, форму додає плюс 3, це дуже добре. Травми, щит, чемпіоншіп. І знову цей марокканець. Дублікат. Ну, таке. Список продажу його. І останній пак, де один рідкісний всього. Алаба відкриє, нехай він. І хто це буде у нас? Польський голкіпер Фабіанський. З Суонсі. І ще один голкіпер. Ліндегард. Алтін Топ. Це, мабуть, той, що Хамід. Так, бо у нього є ще брат-близнюк Халіл. О, і фізформа команди. Оце найкраще, що тут є. Це фізформа команди. Вона нам дуже знадобиться. Ну і поїхали відкривати по 3 рарних.
І нехай це буде Агуеро перший, хто відкриє. 12 предметів з 10 золотих, 3 рарних. Пак відкривається і тут Чилі ЦП. Ай-яй-яй-яй-яй. Я вже думав, може Артуро Відаля, це було б непогано. Нехай Ернандес, Буфаріні, Кайтлі, і ще якийсь лікар, він нам також знадобиться, і Ліга BBVA. Ліга BBVA може, до речі, піти непогано, давайте глянемо. Може комусь вона знадобиться. Ні, 1950, 850, не так і багато. Все в клуб, і Лаказет відкриває наступний пак. У нас небагато їх залишилося. Португалець ЦП, Андре. Це той, що Андре? Він також же був інформом. У нас два рарних контракти. Феррейра, Вальдез, Спахіч. Іще якийсь лікар і тренування. Всі характеристики, до речі. Емблема Портланда і гостьова форма Меца. Так, скільки там у нас паків? Три паки Мессі. 12 предметів, 10 золотих, 3 рідкісних. І де ж цей підвищений шанс витягнути Ібрагімовича? І це що це таке? Голкіпер? Буфон? Ні. Не Буфон. Перлін. Ансалді, Самба, Гільєрме. Ще голкіперів багато сьогодні випадає. Пінар, Папа, Кіса, Чікіша, Рафаель, Пінто, Хендрік, Міранчук, і нам випадає Степаненко, і він у нас дублікат. Ось так, Степаненко дублікат, ми його відправляємо в список продажу, і два мегапаки, 24 предмети, 20 золотих, 3 рідкісних. Ну давайте, у мене вся надія на них, Грізман пішов. Пішов перший Грізман, і він відкриє нам... Та що це таке? Що це таке? Чому Адлер? Адлер, Сане, Ердінч, Паделі, Фернандес, це у нас хто? Себастьян, бельгієць, Колбек, і ще якийсь фізформу додає, фізформи, лікування, форма Аргентини, і якийсь вже дублікат з лікарів. Можна було і краще з такого паку, але... Нічого не зробиш. І у нас останній пак. Агуеро. Нехай Агуеро відкриє, може себе витягне. І поїхали. Що це таке? І це... Іспанець Ап. Торрес. Ну що це таке? У нас є Торрес. У нас є вже Торрес. Бангура. Франко. Бистров. Хьот. Йоргенсен. Кулс. Такакі якісь лікар. Ну це добре. Нехай буде. ЛПЛФА. Дві штуки, дивіться, ЛПЛФА. М'яч, Торрес, Росалес. Ну, щось взагалі ніяк. Ну, це нормально. Для нашого каналу це нормально. Такі пакопенінги. Нам завжди везло на те, що випадає в паках. Ну, і монети витрачати не будемо, бо монети потрібні і на фізформи. Монети потрібні і на фуддрафт, тому монети треба берегти. Ну ось такий міні-пакоупенінг у нас вийшов, випав Степаненко. Побачимо, за скільки я зможу все це продати, і хто буде найдорожчий, і чи поб'ємо ми рекорд FIFA 16. 6,5, якщо я не помиляюсь, все-таки 6,5 тисяч монет Глік пішов на продаж. Взагалі, за всі Ultimate Team, тобто FIFA 15 і FIFA 16, у нас рекордсмен Enyama Inform 39 тисяч. Не супер, але хоч щось. Ось такий був міні-пакоупенінг. Якщо вам сподобалось, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих, і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D. На все добре!